Студенти Львівської політехніки вимагають звільнення мовознавиці Ірини Фаріон, яка порівняла російськомовних українських воїнів з росіянами та підставила кримського студента. Вони пройшли маршем вулицями Львова до свого університету з гаслами «Мова єднає, а Фаріон ламає» та «Геть комуністку». У неї був шанс, вона його не використала, це її проблеми. Тільки звільнення і все. До студентів-мітингарів вийшли представники університету та нагадали, що вже створено робочу групу, яка вивчає ситуацію. Представників протестного руху запросили до пошуку компромісу, але звільнити скандальну професорку не можуть, бо згідно з Трудовим кодексом немає підстав. Є чітко визначені підстави для того, щоб усунути від обов'язків чи розірвати строковий трудовий договір. Зараз таких підстав немає. Студентів компроміси не влаштовують. Кажуть, виходитимуть на протести, поки викладачка не втратить роботу у Львівській політехніці. Доти кілька представників студентства увійшли до університетської комісії, яка розглядає справу Ірини Фаріон. Сама ж скандальна мовознавиця та екс-нардепка не збирається навіть вибачатися. Ба більше у своїй колонці на «Українській правді» оголосила, що й сама збирається звернутися до Служби безпеки України після скандалу з оприлюдненням даних студента з Криму. Вона вважає безпідставними звинувачення в поширенні нею особистих даних хлопця, якого через це схопили російські силовики. Додає, що студент-філолог нібито не просив приховати власне ім'я. Хоча в листі, опублікованому Іриною Фаріон, прямо вказано, що хлопець народився у Керчі, а навчається у Сімферополі. Викладачка навіть побіжно дорікнула бранцеві, мовляв, надто швидко відхрестився від своїх слів. При цьому вважає, що проти неї працює ФСБ і поскаржилася на численні дзвінки та листи з прокльонами, за її словами, теж від росіян. Саме кримці повинні у першу чергу звільняти окупований півострів. Їх мотивація повернутися додому найсильніша. Таку думку в етері телеканалу АТР висловив заступник командира 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана Ізет Гданов. Він закликав українців і кримців, які вимушено залишили Крим, не чекати повістки, а долучитися до звільнення півострова. Гданов нагадав, що це конституційний обов'язок, а кримський штурмовий батальйон допоможе в усьому від порогу центру комплектування до забезпечення та вишколу. Новобранці проходять 36-денний вишкіл, наголошує Гданов. І важливо, що можна власноруч обрати спеціальність і принести користь не лише в окопі, а й за пультом дрона чи в логістиці. В стрій стане кожен, хто на це здатен. Але це питання тільки часу. Тому чим скоріше ви проявите власну ініціативу, чим більше у вас буде часу підготуватися, навчитися і заходити в Крим. Це буде. Однозначно Крим буде звільнений. Ми до цього активно готуємось. І дуже хотілося б бачити поруч саме громадян з Криму. 48-й штурмовий батальйон масштабувався з роти вогневої підтримки імені Номана Челібіджихана, яка відзначилася, зокрема, у битві за Бахмут. Кістяк підрозділу – ті, хто чинив спротив ворогу ще під час громадянської блокади Криму у 2015 році та мають бойовий досвід, каже заступник командира батальйону. Нині 48-й ОШБ готується до бою на півдні, і саме ті, хто визволятиме свій Крим, мають бути залучені до його реінтеграції та управління відновленими державними органами, упевнений Ізет Гданов. Вони чітко зробили для себе, обрали для себе шлях відстоювання своєї держави. Вони не поїхали за кордон, вони не ховалися, вони встали в стрій, взяли в руки зброю, ризикуючи своїм життям. У них також є діти, також є батьки, але вони встали в стрій і захищають країну. І дуже важливо, щоб держава передбачила це на законодавчому рівні.
стати пліч-опліч з воїнами 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана та долучитися до визволення Криму можна за телефоном на екрані та в доступних месенджерах. Необхідну підготовку гарантують професійні та досвідчені інструктори. Підстреленого колаборанта Олега Царьова підозрюють у фінансуванні Росгвардії в Криму. В Офісі Генерального прокурора встановили факти грошових переказів за охорону належних Царьову музею садиби та санаторію в Ялті. Кошти перераховували на рахунки підприємства «Охорона» Федеральної служби військ Національної гвардії Росії. Фактично, зрадник фінансував російські окупаційні війська, кажуть в Офісі Генпрокурора, та може розраховувати на 8 років в'язниці з конфіскацією майна. Хоча його уже заочно засуджено до 12-річного терміну за колабораціонізм. Поки що Олег Царьов під наглядом медиків і, можливо, ФСБ. Лише минулого тижня російські пропагандисти показали його після вогнепального поранення. До слова, замах стався саме на території санаторію «Кіров», указаного в матеріалах справи. Стукачу ФСБ Олександру Таліпову світить 12 років в'язниці за допомогу російським військовим. Звинувачення вже скерували до суду, інформує прокуратура Криму. За даними слідства, з початку повномасштабного вторгнення проросійський блогер організовує збори із закликом допомогти окупантам і звітує за придбане у мережі. Збирав кошти, зокрема, на дрони для артилерії та розвідки, а також на пересувний комплекс радіоелектронної боротьби, кажуть у прокуратурі. Крім того, Олександр Таліпов підозрюється ще й в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі за численні ксенофобські випади проти Кремля. Російський порт – це війна. Жителі Абхазії висловлюють незгоду з планами росіян розмістити свої військові кораблі в Очамчирському районі. В окупованому регіоні з'являються протестні листівки, інформують грузинські медіа. Річ у тім, що після низки вдалих ударів по російському флоту в Криму окупанти перемістили частину кораблів до Новоросійська. Однак тамтешній порт замалий навіть для прорідженого Чорноморського флоту. Тому на початку жовтня Росія уклала угоду з очільником окупованої нею ж Абхазії Асланом Бжанією. Проти створення нової російської військової бази виступили опозиційні грузинські депутати, а також періодично з'являються повідомлення про протест місцевого населення. Їхня головна пересторога, що порт біля окупованого міста Очамчира стане військовою ціллю для України.